Надії Савченко оголошено підозру. Нардепу може загрожувати від 15 років до довічного ув'язнення. Саміт ЄС розпочався у Брюсселі. Британія закличе до спільної відповіді на зухвалу поведінку Кремля. І дорога додому. Нідерландський суд постановив повернути скіфське золото Україні. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. І, звісно, починаємо із сьогоднішньої топ-історії. Надії Савченко оголошено підозру. Дві години тому це зробив генеральний прокурор Юрій Луценко у будівлі столичного управління СБУ, куди Савченко доставили після того, як Верховна Рада зняла імунітет та дозволила затримання. Виступаючи перед парламентом, Юрій Луценко раніше заявив, що Савченко звинувачують у підготовці терактів у центрі столиці з метою захоплення влади. Тепер Савченко загрожує від 15 років позбавлення волі до довічного ув'язнення. Усі подробиці гучної справи у матеріалі Олександра Васильченка. Ранок у Верховній Раді розпочався з засідання регламентного комітету. Нардепи розглянули подання генпрокурора Юрія Луценка на зняття недоторканності, притягнення до кримінальної відповідальності і арешт Надії Савченко. Після півторагодинної дискусії члени комітету вирішили підтримати генерального прокурора. Тим часом у сесійній залі голова парламенту закликав нардепів дочекатися важливого голосування. Треба близько 40 хвилин, години для того, щоб підготувати документи, щоб ми перейшли до питання скасування депутатської недоторканності. В той період ми зможемо розглянути кілька питань від забудування і екології. Як тільки будуть роздані результати рішення регламентного комітету, я невідкладно, користуючись своїм правом, поставлю на розгляд питання розняття недоторканності. За півгодини до перерви у залі з'явився генпрокурор. З трибуни Луценко зачитав подання на Савченко. Далі народним обранцям продемонстрували півгодинне відео. На ньому нардеп разом з кількома особами і керівником офіцерського корпусу Володимиром Рубаном планує підготовку терактів у центрі столиці з метою захоплення влади. Коли в листопаді перший бус із зброєю з Рубаном за кермом і з депутатом Савченко у задньому відсіку грузового вантажного автомобіля прибув із ДНР разом із зброєю, стало зрозуміло, що йдеться не про маячню, не про хворі фантазії або сюрреалізм, а йдеться про ввезення з боку ворожої Україні терористичної організації ДНР зброї для знищення керівництва країни. В своєму виступі Савченко заявила, що добровольно не відмовиться від зірки Героя України і депутатського мандату. Продемонстроване генпрокурором відео не коментувала. Якби із вас хоч хтось поїхав і поговорив з українцями від заходу до сходу, то ви б зрозуміли, що єдиним злом в Україні, яке не дає миру, це є українська влада. А злом поза Україну, яка не дає миру, це є російська влада. То чим ми відрізняємося для нашого народу від нашого окупанта? Перед голосуванням свою думку висловили і представники фракції. Проте ніхто на захист Савченко не став. Я думаю, що рішення парламенту повинно бути ухвалено відповідне для того, щоб назавжди, ніколи в нашій країні терор не був домінуючим. Кожен народний депутат, в діях якого є ознаки злочину проти державності, має бути рівний перед законом і відповідати згідно закону. Заслухавши усі доповіді, парламентарі перейшли до голосування. За дозвіл на притягнення до відповідальності проголосували 291 нардепи. Підтримали затримання 277 і 268 проголосували за арешт. 268, да? Вже у кулуарах Верховної Ради слідчі СБУ вручили Савченку пам'ятку про підозру і без кайданок рушили з неї до будівлі Служби безпеки України. Олександр Васильченко, Олена Зоряна, Геннадій Вівденко, Володимир Савченко, Іван Єрмаков. Новини, телеканал «Інтер». І подальшу долю Надії Савченко вирішуватиме Шевченківський районний суд Києва у п'ятницю, 23 березня, тобто завтра. Про це заявив речник Генеральної прокуратури України Андрій Лисенко. За його словами, зараз Савченко перебуває у відділі забезпечення судового слідства СБУ вже як затримана особа. Її, як підозрювано, допитують у присутності адвокатів.
У зоні операції зі стримування та відсічі російській агресії на Сході встановилася тиша. За минулу добу і сьогодні жодного ворожого обстрілу, так повідомили у штабі. І нагадаю, про повне припинення вогню домовилася тристороння контактна група у Мінську ще 5 березня. Відтоді російські найманці неодноразово нехтували домовленостями. Українські бійці зброю взагалі не застосовували. Наші солдати пильно стежать за переміщенням бойовиків. Військові зауважують, що під час перемир'я окупанти зміцнюють позиції, проводять ротацію і посилюють технічне оснащення. Відмічено в'їзд колони спеціальної техніки зв'язку та радіоелектронної боротьби з боку Ростовської області Росії через неконтрольовану ділянку державно-українсько-російського кордону. При цьому розпізнавальні знаки та емблеми на російській військовій техніці були навмисно зафарбовані, а особовий склад вдягнено у військову форму різного типу та маскувальні халати. Україна може отримати від США понад 620 мільйонів доларів фінансової допомоги. Відповідний проект бюджету на цей рік саме зараз розглядають у Конгресі. 200 мільйонів із цієї суми – це військова допомога Україні. Йдеться про надання летальної зброї оборонного характеру, навчання українських військових, логістику та підтримку розвідки. Конгрес повинен затвердити бюджет до п'ятниці, потім його має підписати Дональд Трамп. І, нагадаю, на початку березня Держдеп США схвалив продаж Україні 37 протитанкових комплексів «Джевелін» на 47 мільйонів доларів. Увага ж європейської спільноти сьогодні прикута до дводенного саміту ЄС, який стартував у Брюсселі, адже саме ця зустріч може окреслити нові контури європейської політики на російському напрямі. І провідну роль у ній відіграє виступ британського прем'єра. Очікують, що Тереза Мей сьогодні розкаже про докази причетності Москви до отруєння колишнього подвійного агента Сергія Скрипаля і закличе інші країни ЄС до єдності у питанні протидії зухвалим ескападам Кремля. Із Брюсселя тему продовжить Світлана Чернецька. У ці хвилини європейські лідери зібралися за круглим столом, щоб обговорити найнагальніші питання, які назріли з часу останнього саміту. Одне з найголовніших – вихід Великої Британії з Європейського Союзу. Та його обговорюватимуть завтра, коли британського прем'єра відправлять додому. Тереза Мей буде присутньою лише на сьогоднішньому засіданні. І її заслухають під час спільної вечері. Прем'єр говоритиме про російську загрозу та закликатиме європейських колег активно протидіяти Москві. Росія здійснила нахабну і нерозсудливу атаку проти Великої Британії, намагаючись убити двох людей на вулицях Солсбері. Очевидно, що російська загроза не зважає на кордони. Інцидент у Солсбері є одним з прикладів російської агресії проти Європи та її сусідів – від Західних Балкан до Близького Сходу. У справі отруєння колишнього подвійного агента Сергія Скрипаля Лондон ділиться розвідданими з ключовими союзниками і переконує інші країни підтримати приклад Британії і вислати російських дипломатів. Таку можливість уже розглядають у Литві. Також Мей вимагатиме від європейських колег прийняти резолюцію з категоричним засудженням Росії через отруєння Скрипаля. І преса це називає своєрідною перевіркою Європейського Союзу на єдність. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Судовий процес над підозрюваними у збитті рейсу MH17 відбудеться у Гаазі. Так вирішили у Міністерстві юстиції та МЗС Нідерландів. Узяти участь у процесі зможуть усі родичі загиблих, незалежно від громадянства. На урядовому сайті Нідерландів зазначили, розглянуть причетність усіх підозрюваних, але про кого конкретно йдеться, не повідомили. І нагадаю, літак малайзійських авіаліній, який прямував маршрутом Амстердам-Куала-Лумпур, було збито російським комплексом «Бук» у липні 2014 року на територію окупованого Донбасу. На борту перебували 298 людей, здебільшого громадяни Нідерландів. Усі загинули. Кремль може мати компромат на Дональда Трампа, і той не хотів би розголосу. Таке припущення зробив колишній директор ЦРУ Джон Бреннан, аналізуючи, чому американський президент таки привітав російського з перемогою на виборах, попри численні рекомендації радників цього не робити. Скандал розгорівся у вівторок після телефонного дзвінка з Білого дому у Кремль. Політичний істеблішмент США розкритикував Трампа, на що той відповів, з Росією треба порозумітися заради вирішення низки питань, в тому числі українського.
Ніколя Саркозі став фігурантом офіційного розслідування. Колишнього президента Франції підозрюють у незаконному фінансуванні власної передвиборчої кампанії 2007 року за гроші колишнього лівійського диктатора Муамара Каддафі. Напередодні пізно ввечері Саркозі випустили з-під арешту після майже двох діб допитів у справі. Екс-президент провини не визнав. За його словами, ці звинувачення – наклеп, який перетворив його життя на пекло. Операцію російських спецслужб блокувала СБУ на Запоріжжі. Ті намагалися вивезти з України товари військового призначення для потреб Збройних сил Росії. Також представники російських військово-промислових компаній хотіли налагодити поставки обладнання з України через підставні фірми, зареєстровані в Європі. Ну а вже звідти вироби одного з бердянських підприємств мали надходити до країни-агресора. Замовником оборудки були структури, які спеціалізуються на оснащенні та комплектації атомних підводних човнів, зокрема тих, що зараз базуються в окупованому Росією Криму. Під час обшуку на підприємстві вилучили документацію та партію товару, який транзитом планували доставити в Росію. Агентурну мережу російських спецслужб викрали СБУ на Харківщині. Співробітники контррозвідки затримали трьох місцевих мешканців, один з яких є чинним капітаном Нацполіції. Оперативники встановили зв'язок агентів із Генштабом російської армії і під час обшуку знайшли речові докази та на підтвердження цього. Група передавала російським кураторам службову інформацію МВС України, а також особисті дані учасників АТО. Затриманим оголосили підозру за статтею «Державна зрада», що означає від 10 до 15 років за ґратами. У Чернівцях сьогодні горіла будівля транспортного коледжу. Зайнялося під час занять на горишньому поверсі корпусу. Налякані студенти вибігали на вулицю, прихопивши з собою лише одяг. Але що стало причиною займання, спробували дізнатися наші кореспонденти. Їдкий запах диму другокурсниця Тетяна відчула на другій парі. Налякана дівчина разом із одногрупниками почала хутко збирати речі і бігти до виходу. Вже в коридорі зрозуміла, горить третій поверх навчального корпусу. Казали, що горіла капірка там, де було дуже багато макулатури. І там пішло просто все по третьому поверсі. Зараз я не знаю, що там горить. Студенти та викладачі повибігали на вулицю, викликали рятувальників. Діти налякані, співробітники транспортного коледжу мовчазні. Нічого ви зараз ні від кого не услышите, ніхто нічого не знає. А ви працюєте тут? Ні, звісно. До місця пожежі одна за другою з'їжджаються машини рятувальників, працівників газової служби, обленерго. Поліція відгороджує територію. Що спричинило займання, найближчим часом має встановити фахівці. Зараз значна частина даху пошкоджена, вже ви бачите. Ну, це мільйони, якщо не десятки мільйонів гривень. Це профільний вуз, який готує фахівців «Укрзалізниці», він підпорядкування Міністерства транспорту. Самі ж студенти занепокоєні, бояться, що через масштабну пожежу буде зірвано навчальний процес. А ще переживають, аби уціліли їхні документи та залікові книжки. Все літо ми будемо точно вчитися. Залікові книги усі, мабуть, там лишилися, всі заліки прийдеться заново здавати від першого курсу. Зараз чиновники шукають вільні приміщення в інших навчальних закладах міста і вже готують звернення до Кабінету міністрів про виділення коштів на відновлення будівлі та аудиторій. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. Ну, а тим часом чернівецькі правоохоронці та підприємці підраховують збитки, завдані масштабною пожежею на найбільшому ринку міста. Займання, нагадаю, сталося цього понеділка у секторі продажу килимів. Вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів і знищив більше півсотні контейнерів. Відновити торгові місця та хоча б частково відшкодувати збитки підприємці прийшли сьогодні просити міських депутатів. Ще до початку сесії вони зустрілися з можновладцями та мером. Міський голова запропонував людям узяти безвідсотковий кредит. Однак ті робити це не хочуть, мовляв, і так платять чималі кошти у бюджет міста. Як варіант, просять виділити хоча б мінімальну суму безповоротної допомоги на реконструкцію контейнерів. Фактично люди за мінусом податки отримують десь приблизно 3200.
3200 гривень суму на метр квадратний площі. Конфлікт в тому, що міський голова не погоджується на те, щоб давати безповоротно. Він говорить, що це незаконно. Він говорить, що потрібно давати такий кредит безвідсотковий людям і нехай відновлюють свої місця. Люди не хочуть брати на себе цей тягар. От моєї знайомі один контейнер повністю під нуль згоріли. Розумієте, це просто жах, тому що люди, кажу, ще не відчухалися від потопу, а зараз нова проблема в людей. Це просто, це може дійсно психічно попасти після цього всього. Вибух на нафтопереробному заводі у Чехії забрав життя 6 людей. Кілька осіб поранені. Інцидент стався вранці у місті Кралупи на Волтаві. На місце прибули пожежники та бригади швидкої, залучили гелікоптер. На щастя, минулося без подальшого займання. Транспортний рух поблизу заводу зараз перекрито. Поліція твердить, що загрози для місцевих жителів немає. Ну а причину вибуху з'ясовують слідчі. Транспортний колапс у Франції. 70% залізничників сьогодні не вийшли на роботу. І з перебоями працюють і паризькі аеропорти. 7 французьких профспілок оголосили страйк через новий кодекс праці, який підтримує Еммануель Макрон. Но чим саме невдоволені люди, дивіться у нашому матеріалі. Франція, Париж. На станціях приміської залізниці Іль-де-Франс величезні черги. Жителям передмістя французької столиці годинами доводиться чекати на потяг. Натовп обурений. Люди запізнюються на роботу та навчання. Україні оголосили страйк одразу 7 профспілок. Серед них переважно залізничники та авіадиспетчери. Причина – новий кодекс праці, пропонований урядом і президентом Еммануелем Макроном. Один з його пунктів – погашення великого боргу державної залізниці за рахунок скорочення виплат співробітникам. Це безпрецедентний напад на працівників залізничного транспорту. Уряд не хоче вести переговори та дослухатися до наших побажань. Тому нині ми страйкуємо. Сьогодні упродовж дня по всій Франції курсують лише 1/3 поїздів. Загалом залізничники страйкуватимуть аж до 28 червня у режимі 2 дні через 5. Генеральний директор французької залізниці шокований масштабами акції. Страйк – це, звичайно, конституційне право, але в будь-якому разі працівники повинні працювати. Інакше система, яка щодня обслуговує 4,5 мільйони пасажирів, буде зруйнована. Особисто я вважаю погрози з боку профспілок дуже серйозними. Я ніколи у своїй практиці не бачив нічого подібного. Я все розумію. Розумію, чому вони страйкують. Але всі люди мають роботу. Вони повинні знайти спосіб висловити своє невдоволення так, щоб це не заважало іншим людям. Водночас зміни до кодексу праці, які просуває Макрон, передбачають зменшення ролі профспілок та зміну пенсійного віку. Тому серед невдоволених і працівники авіації. 3 столичні аеропорти – Шарль-де-Голь, Бове та Орлі – також працюють з перебоями. А найбільший французький авіаперевізник Air France обіцяє приєднатися до страйкарів завтра і скасувати 40% рейсів. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Снігом засипає східне узбережжя Сполучених Штатів. Найбільшого удару хуртовина завдала штатам містам Філадельфія та Нью-Йорк, а також столиці Вашингтону. Авіакомпанії скасували загалом майже 4 тисячі рейсів у регіоні. Заняття у школах Нью-Йорка скасували. Ускладнений рух на дорогах. Одна людина загинула у ДТП. Місцевих жителів закликали без потреби не виходити на двір і не сідати за кермо. І це вже 4-та масштабна хуртовина у Сполучених Штатах від початку березня. Висока мода на брудних лагоських вулицях у Нігерії. Бізнесмен узявся втілювати амбітну ідею – шити дощовики та наплічники з викинутого пластику. Чи окупився підприємцеві задум, розкаже Ірина Іванова. В ательє на свіжому повітрі кипить робота. 29-річний Олаємі Самсон з Лагоса працює над останньою колекцією верхнього одягу – дощовиком з пластику. На щастя, матеріалу у місті, засипаному сміттям, не бракує. Я точно знаю, що гори непотребу на вулиці погіршують наше здоров'я і знижують якість життя. Тож я подумав, щось треба з цим робити. Складно уявити, але це нігерійське місто щодня залишає по собі 9 тонн відходів. Чільне місце у цих завалах належить пластику, а надто популярним пляшкам з-під води. Міцний і витривалий матеріал вирішив Олаємі. Якраз для верхнього одягу та рюкзаків. Сировину для майбутніх шедеврів сам збирає. Іноді йому за невелику плату допомагають школярі. Кожен предмет ретельно миють та дезінфікують. Кінцевий результат має як своїх прихильників, так і противників. Ні, я би такий дощовик не надів. Погана ідея. Це ж відходи. І дитині своїй не дам.
А я би ходив у такому, на вигляд дуже мило. Але, звісно, це ще й залежить від того, куди йду. Для дозвілля непоганий варіант, а от на серйозний захід не надів би. Улаємі на такі коментарі не зважає. По-перше, на кожен товар свій покупець. А по-друге, сьогоднішні скептики вже завтра можуть стати його клієнтами. Коли покупці починають носити мої дощовики та рюкзаки, вони миттєво стають зірками, бо привертають до себе увагу. Ці речі показують, що завдяки креативу навіть відходи можна перетворити на щось корисне. Ще один продукт у сміттєвій лінійці ентузіаста – пластикові чохли на машини. Та поки що його вироби викликають лише подив. Улаємі сподівається, що як не розбагатіє, то хоча б спонукатиме молоде покоління берегти довкілля. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Ну а сміттярі музиканти підкорюють Туреччину. Вуличні прибиральники з Анкари виконують власні композиції на сміттєвих контейнерах. Бойзбенді восьмеро чоловіків. Вони відбивають такт палицями від мітел на різного розміру баках та інших підручних предметах. Починалося все як хобі, а рік тому гурт дав перший концерт і тепер не припиняє репетиції. У самісінькому центрі Токіо встановили пам'ятник монстру Годзіллі. Висота скульптури 2,5 метри, а постамент пам'ятника прикрашає напис «Людству тепер доведеться співіснувати з Годзіллою». Цю фразу взяли з останньої стрічки серії фільмів про величезного японського монстра. Картина вийшла на екрани 2016 року і викликала справжній фурор серед японських та й світових глядачів. Безкоштовний інтернет з'явиться на всій території ЄС, а також у Норвегії та Ісландії. Таке рішення ухвалила Єврокомісія. Вже у травні Wi-Fi зв'язком обладнають площі, парки та інші громадські місця у тисячі населених пунктів. Ну а крім великих міст, інтернет-сигнал планують налаштувати у маленьких селищах. За словами президента Єврокомісії Жана-Клода Юнкера, головна мета цієї ініціативи – долучити кожне європейське селище та місто до всесвітньої мережі ще до 2020 року. Ну, а в Україні люди самотужки долучаються до благ цивілізації. Три зими без світла. Мешканці цілої вулиці села під Луцьком не можуть провести електрику. Обленерго вимагає за електрифікацію нового масиву майже 3 мільйони гривень. Люди, звісно, таких коштів не мають, але дехто з них знайшов вихід. Тему продовжать мої колеги. Це помешкання Миколи Сахнюка. Бензогенератор у гаражі, вітряк у дворі, сонячні батареї на даху будинку. Конструкції встановив сам. Зранку з'явилася енергія, закрутився вітряк. Цілу ніч вітру не було. Сонця теж, звичайно, не було, тому що ніч. Були в акумуляторному режимі. Вітряк закрутився, пішла енергія. На альтернативні джерела енергії родина перейшла не від гарного життя. Часто її не вистачає, розповідає Ольга Сахнюк. Доводиться економити. Телевізор. Дивимося по світах, як сонечко або вітер. Уроки діти пишуть вдень, бо хлопчик навчається в другу зміну, то уроки робить вдень. Бо ввечері буває таке, що ні вітра, ні сонце. Вулиця Молодіжна у новому масиві. Тут більше 70 будинків і жоден не підключений до електропостачання. Сергій Вавилюк 10 років тому придбав тут ділянку. Почав будуватися, але звів лише коробку. Я не можу продовжувати будівництво. Тому що немає електрики. Обленерго говорить, це вирішує місцеве самоврядування, тобто сільська рада. Сільська рада говорить, немає нічого, район теж говорить, немає нічого. Аби провести лінію електропостачання, люди створили навіть кооператив. За свої гроші розробили кошторис. Вийшло, що усі роботи стануть майже у 3 мільйона гривень. У нас 12 чоловік і ми не можемо потягнути цю суму. Ми просимо сільську раду, щоб вона стала, допомогла нам. Там іде 10-тисячка в лісі, щоб звідти вона взяла, пробила під землею кабель і поставила трансформатор. За законом провести лінію електропостачання повинна сільська рада, та грошей на це немає, каже сільський голова. Якщо зараз ми почнемо робити електропостачання по нових масивах, нам не хватить ні одного бюджету, ні річного, ні двох, ні трьох. Ситуація критична. Я їх дуже добре розумію, тому що сам 10 років брав світло від сусіда. Як бути далі, люди не знають. Сподіваються, що зможуть знайти інвесторів, які б сплатили ці кілька мільйонів гривень. Можливо, кращий вихід – перейти на альтернативні джерела електроенергії. Як це намагається зробити один із мешканців темного села Микола Сахнюк. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, Волинська область, новини, телеканал Інтер.
У київських обмінниках дешевше долар у купівлі і продажу. Курс зеленого знизився на 3 копійки. Сьогодні за нього дають у середньому 26 гривень 14 копійок. Євро, навпаки, трохи подорожчав. Середній курс купівлі – 32 гривні 11 копійок. На міжбанківському валютному ринку гривня також продовжує міцніти. Безготівкові торги закрилися на позначці 26 гривень 30 копійок за долар США. Золото скіфів повернуть в Україну. Таке рішення сьогодні виніс суд Амстердама. Кримські артефакти повинні бути передані державі Україна, тому що вони є частиною культурної спадщини держави Україна, йдеться у рішенні суду. Нагадаю, колекція, а це 565 коштовних предметів вартістю у 1,5 мільйона євро, перебуває на виставці у голландській столиці з лютого 2014 року. Після окупації Кримського півострова Росією нідерландська сторона заявила про неможливість повернення експонатів Національного музею історії України, мотивуючи свою відмову можливими претензіями з боку кримських музеїв. І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиць» готує для вас випуск о 20:00. Не пропустіть його, а я прощаюся з вами до завтрашнього півдня. На все добре.